До теми культури. Осінніх барв розмаїття. Таку ліричну назву має виставка робіт уманської художниці Наталії Семененко, яка відкрилася днями в Первомайському краєзнавчому музеї. Це вже 14-та персональна виставка місткині, але поза межами рідної Умані – перша. Про дивовижний талант жінки наші кореспонденти розкажуть. Писати фарбами Наталя почала у зрілому віці. Надихнула далека заокеанська подорож. Що це, мабуть, Бог почув, що мені чого ще не вистачає в цьому житті. І він дав нам подорож до Мексики, і ми відвідали піраміди Майя. І з того часу склалися такі обставини, що я побачила місцевих художників там, і побачила, як вони працюють. І мені так захотілося цього, що я вирішила також працювати. І першу картину я написала там пальцями на склі в номері, фарбами, які малювала нігті. З того часу минуло 8 років. Наталя написала 800 полотен, створила галерею на ТСЕ, де організовує виставки та дає уроки живопису, отримала звання «Жінка року», але найголовніше – реалізувала свою творчу мрію. Ну, осінь – така пора року, коли пора зрілості. Мабуть, кожна людина в якийсь певний період свого життя приходить до потреби в творчому самовираженні. Кожен з них знаходиться, хтось в онуках, хтось в приготуванні їжі, а хтось в малюванні, в написи картин. Помилуватись творчим доробком Наталії Семененко завітали імениті місцеві художники, працівники бібліотеки та небайдужі до образотворчого мистецтва містяни. Валентина Троянська випадково побачила, що музей готується до виставки і вирішила забігти. Не пошкодувала. Он бачив, Умань пізнала картину, та й пішла туди. Я в Умані вчилася. Ой, поет, художній композитор, учитель біології в Умані кончала. І для мене це дорого. Він зайшов, картин багато зняли, але я дивлюся, одну тільки пізнала просто Софіївку. Виставка працюватиме до нового року. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».